Україна відзначає День Соборності та річницю проголошення першої незалежності України саме цього дня 1919 року було проголошено акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України: Галичини, Буковини, Закарпаття і Надніпрянської України здійснилися віковічні мрії, для яких жили і за які вмирали найкращі сини України. Віднині є тільки одна незалежна українська народна республіка. Саме так йшлося у документі, який змінив нашу історію. Головною традицією День Соборності є утворення живого ланцюга єднання. Вперше така масова акція відбулася 22 січня 1990 року у 71 першу річницю акта Злуки. Тоді понад мільйон людей, узявшись за руки, утворили безперервний ланцюг від Києва до Львова. Традиційно долучалися до проведення акції сотні білоцерківців від мала до велика. Та цьогоріч у плани святкування втрутилася пандемія ковід. 19 і масові акції заборонено. Однак це не привід забувати про те, як багато нам подарували в цей день 102 роки тому